режисер театру студії «Діалог», бард і любитель водного туризму. Таким пам'ятають Валерія Друзі. Саме завдяки йому у 2015 році провели на Дністрі перший в Україні сплав реабілітацію для учасників АТО та їхніх сімей. Це була та людина, з якою можна було говорити про дуже багато різних речей. Зокрема, про розвиток. Так? Зокрема, мені сподобалося спілкуватися про те, як він бачив розвиток Дністра, Дністровського каньйону, розвиток цієї ініціативи «Еко та настрість», яку вони з товаришами розвивали. Частково ми з ним працювали в однакових сферах. Валера був не тільки другом, він був дуже доброю, чуйною, світлою людиною. Взагалі просто світла особистість була. Аж багато років минуло з того часу, коли ми починали разом з Валерою воювати за Дністер, робити все для того, щоб зберегти цю перлину нашого краю. Ми вже так радились вчора з хлопцями, що наступний сплав, який буде робитися по Дністру, ми присвятимо йому. Є також думка про те, що ми знайдемо є кілька місць на Дністрі, які Валера любив. Ну і подумаємо, як на цих місцях увіковічнити його пам'ять. Ми з Валерією спілкувалися в кількох напрямках. Як з режисером театру, як просто з талановитою людиною, яка працювала, робила фільми, філософствувала. Дуже був цікавий. Валерка був справді людиною Дністра. Там говорили, що Дністровська видра. Валера – це капітан, це керівник, це душа. Це та людина, яка нам показувала, вела, розказувала. Це людина, з якою було цікаво спілкуватися вечором біля багаття. І під час самого сплаву дуже багато знав. А саме головне, що він був простою такою, щирою, таким хорошим чоловіком, який вірив в те, що він робить, вірив в ті справи такі громадські, які він веде. Валерій Сеньків був режисером аматорського театру «Діалог». Любомир, який неодноразово грав у театрі, каже, Валерій сам писав сценарії до вистав і завжди вмів знайти підхід до кожного актора. В ньому поєднують всі якості зразу. Він зразу з тобою був і наставник, і друг, і завжди вмів гарно пояснювати, щоб це відкладалось в голові. Як він рідко сидів на місці, бо він такий був людина ще подорожувальник. Він бачив, що в когось з акторів з його театру проблеми, там в парі чи ще в когось, він зразу казав, нам треба зустрітись, поговорити в офіційній обстановці. Саме він мене навчив не боятися сцени, я ще тоді не писав вірші, а тоді іменно якраз як перший раз вийшов в театрі на сцену. На сторінці Валерія в мережі Фейсбук друзі та знайомі висловлюють щирі співчуття родині та близьким, які не зможуть змиритися з непоправною втратою, і викладають фото, на яких Валерій завжди був усміхненим. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.